Одесі триває чудова акція «Тепла хвиля», до якої долучились педагоги та учні Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу. Вони випекли 10 тисяч імбирних пряників до новорічних різдвяних свят та розмалювали їх. Це святкові подарунки українським захисникам, які наразі отримують медичну допомогу в одеських медицинських закладах. Також пряники поїдуть до освітян з міста Миколаєва. І, звісно, ми роздаємо ласощі нашим дітям. Я радий долучитися до цього світлого заходу, адже такі акції зараз допомагають нам передавати один одному своє тепло та турботу, як і прийнято у нас в Одесі.